Якщо триматись разом, вижити в дикій природі набагато простіше. Цим керуються і копитні. Стратегії оборони вони будують за принципом «чим більше очей, тим простіше помітити ворога». А от своє стадо вони формують за різним принципом, залежно від пори року. В залежності від пори року вони у такий от весняний період, самці окремо, а самочки з молодняком тримаються окремо, як лань, так і олень благородний. Восени – у період гону, вересень-жовтень місяць. Молодняк відділяється, а самки тоді знаходяться у компанії самців. От потім з часом знову розділяються стада, і знову молодняк із самками, самці окремо. Зараз якраз весняний період, і вони отримують вітамін Д від сонця і другі вітаміни від зеленої травички молодої. Зустріти копитних та за ними поспостерігати можна на відтворюючих ділянках лісомисливських господарств. На відтворюючій ділянці підійти до диких тварин можна практично впритул. Тут вони не надто полохливі, втім досить обережні. Тому рухатись краще тихо та повільно. Щойно тварина почує, що хтось наближається, усі одночасно зриваються з місця і тікають на безпечну відстань. Втім, зараз цим тваринам нічого не загрожує. Навпаки, тут їх охороняють та підгодовують. Дають копитним переважно кукурудзу, овес, пшеницю, інколи балують яблуками та капустою. Не забувають і про вітамінні добавки, а також сіль. Підгодовуємо копитних у зв'язку з тим, що їх чисельність тут значно більше, як вони у дикій природі. І тому їм не вистачає тут природного корму, їх треба обов'язково підкормлювати. Тих, хто їх годує, доглядає, то вони ближче до себе підпускають. Єгері можуть кормити деяких особин з рук. Навіть є таке. Є вони ж дикі. Все рівно вони є дикі тварини, все рівно є небезпечні. На території лісництва нараховують близько 140 голів лані європейської, 30 голів оленя благородного та близько сотні голів козулі. Такі дані обліку диких тварин, які час від часу проводять на відтворюючих ділянках. А от популяція кабана впала до нуля. Це пов'язано з африканською чумою свиней. Частково тварини були відстріляні, частково загинули від інфекції. Втім, за певний період популяція має відновитися. Через 2-3 роки територія заселяється, як правило, здоровими особинами з сусідніх угідь. Або завозиться. Поки що про то мова не йдеться, бо треба 2-3 роки, щоб територія була вільна від вірус. Може знаходитися в морозі, в копченому вигляді і в будь-якому іншому вигляді 6 місяців. Наразі ж, за даними обліку, на території лісництва можна також зустріти зайців, лисиць, бурсуків та навіть кота лісового.